Шопінгопаніка в Москві. Після вчорашнього обвалу рубля люди кинулися до магазинів купувати все поспіль, аби хоч якось врятувати свої гроші. Змітали з полиць оргтехніку, купували ювелірку. В російській столиці вже навіть почали зачинятися літні магазини, а ринок нерухомості завмер. Депутати Держдуми чухають потилиці і шукають винних. Про російський колапс Борис Сачалко. Ось це фотокартки з російських магазинів. Таке враження, ніби це початок 90-х. Порожні полиці, кілометрові черги. Автор зазначає, вмить фотознімання на годинникові вже пів на першу ночі. У Росії паніка. Доларів в обмінниках фактично вже нема, розгребли. Аби хоч кудись укласти свої кревні, тепер росіяни розгрібають побутову техніку. Через нестабільну валюту в Росії вже закрилися магазини елітних прикрас. Вони очікують стабільного курсу. Російські ЗМІ, посилаючись на власні джерела, констатують, до їхньої країни зупиняють постачання іноземних автомобілів. Ягуар, Land Rover, BMW і Nissan. Ті авто, що лишилися в продажу, розгрібають. Ряд автодилерів встановили продажу в Росії. Об этом пишет сьогодні ділова преса. З учетом ослаблення рубля і можливого повищення стоїмості металу, машини можуть подорожати на 20%. Крім того, в Росії зупинився ринок нерухомості. Некоторые банки стали замораживать и аннулировать незакрытые сделки по продаже недвижимости. Больше всего проблема коснулась рублевой ипотеки. Учора надвечір рубль дещо укріпився. Втім, уже сьогодні зранку знову почав падати. Аби втихомирити паніку, до людей звернулася і спікерка російського парламенту. Относиться к этому надо, знаете, как к плохой погоде, которая пройдет. Нельзя упрощать ситуацию, но ни в коем случае нельзя нагнетать панику, потому что это может только ухудшить ситуацию. А міністр фінансів сьогодні заявив, курс рубля до долара і євро невиправдано низький. Курс зараз не відповідає фундаментальним макроекономічним обстоятельствам. И, в общем, видно даже, как он отрывается и от динамики, от конъюнктуры нефтяных цен. Это свидетельствует о том, что это просто определенные расчеты и ожидания участников рынка. Слідом за ним увесь російський політиком почав аналізувати, від чого курс такий, і шукати крайніх. Одні, наприклад, комуністи, звинувачують уряд і взагалі пропонують йому піти у відставку. Я полагав, що після такого колапсу правительство в повному составі підніметься і строєм напише заявлення об відставці. Воно не в состоянии справлятися. Інші ж депутати Держдуми взялися шукати змову фашистів, американців і взагалі всього світу проти Росії. Вот так Центральный банк каждый день обстреливает российскую экономику, придумывая, чтобы как бы ей навредить. Если нам не хватает мозгов, чтобы навредить, для этого американцы прислали специалистов из фирмы Woman, которые специализируются именно на том, чтобы санкции доходили до печенок. Відомий російський опозиціант Борис Німцов констатує, це розплата за російську політику. За анексію Криму, за війну на Донбасі. Німцов констатує, з Росії бізнес просто тікає. Дешті капіталів в цьому році більше 130 мільярдів доларів. Путіну довір'я іменно людей з деньгами равно нулю. Йому не вірить ніхто. Тобто у нього високий рейтинг народний, зв'язаний з зомбоящиком, з агітпротом, з пропагандою, ложью і так далі, маніпулюванням. І у нього нульовий рейтинг серед тих, хто приймає рішення зі своїм деньгами. Російський опозиціонер визнає, у Росії фінансовий колапс. Здогадатися, яким буде курс далі, просто неможливо. Каже, можна назвати будь-яку тризначну суму, і рано чи пізно вона з'явиться на обмінниках. Утім, радіти Україні від російського економічного фіаска не варто, констатують російські аналітики. Кажуть, свою репутацію найімовірніше Путін реабілітовуватиме агресію проти України. Якщо російська економіка схопнеться, виникне питання, а що буде социальной напряженностью, социальными взрывами, потенциальными отвалами регионов. В этом случае для отвлечения быдла массы населения Путин может двинуться в Украину. Вероятность такого сценария не 1% и не 5%. Я думаю, что она 25%. Тим часом із курсу рубля вже в Росії давно знущаються самі росіяни. Ось це, наприклад, одна із найрейтинговіших програм на першому російському. Окей, рубль. Что приготовить на праздничный новогодний стол? Ничего. Идите лучше в гости. Какой будет курс доллара на завтра? Посмотри видео с котятами. Окей, рубль. Какой будет курс доллара на завтра? 5 рецептов куревской каши.